Страхування здоров'я в суспільстві ризику – міф чи реальність? Саме на таку тему в Івано-Франківську відбулась експертна дискусія. Організував її Інститут європейської політики для основних гравців на ринку страхових послуг та усіх охочих мешканців області. Адже є багато проблем у даній галузі, відповідно, це є законодавча база, яка є зовсім недосконалою. Так само велика кількість гравців на ринку, і тому людині тяжко вибрати саме ту компанію, в якій би вона хотіла застрахуватися, тому хотіли в цей спосіб відкрити якось цю тему і донести людям переваги і недоліки тих чи інших компаній. Тема даної дискусії, кажуть організатори, є дуже актуальною, особливо у час коронавірусної пандемії. Пандемія показала всім, що таке є хвороба, і дуже багато людей зрозуміли, що все ж таки страхівка потрібна. І у нас зараз дуже багато є запитів по страхуванню медичному. Ми практично днями сидимо з колл-центром і обговорюємо запити. Представники страхових компаній наголошують, як і за кордоном, в Україні мати страховий поліс повинні всі. Адже страхова компанія тільки фінансовий захист дає для застрахованої особи, але організовує весь процес від початку до завершення самого лікування. Тобто, перше, це фінансова спроможність людини дозволяє, значить, підвищити. По-друге, це доступ до передових медичних технологій. Якщо ми говоримо про якісь такі серйозні захворювання, тобто це те, що не може, на жаль, державна медицина дати. Із нетерпінням на цю зустріч чекав коломиянин Роман і вже має свої висновки. Даний захід дав можливість зрозуміти, що зараз відбувається на ринку страхування, і оцінити всі переваги різних пропозицій, які пропонують лайфові страхові компанії.